1, 2, 3. Камера, мотор, стоп, знято. Режисерські команди лунають в одному з під'їздів звичайного житлового будинку на проспекті Яворницького у Дніпрі. Тут знімають сімейну комедію з робочою назвою «На Новий рік обіцяють сніг». Позаду місяці підготовчої роботи, написання сценарію та розкадрування планів. 14 січня розпочали знімальний процес. Подробицями сюжету автори ділитися не поспішають, мовляв, зіпсують інтригу. Втім, розповідають про зав'язку картини. Питаюся вспомнити, скільки років пройшло після того, як у нас знімалося взагалі, коли знімався фільм. І це перше ігрове кіно нашої компанії «Контрабас Відео Продакшн». Цей фільм про мальчика, який зробив, написав твір, тобто написав сочинення на задану тему, і він втрачає свою тетрадь. Він приходить в школу, вчительниця його спрашує: «Слушай, Саша, а где твое сочинение?» Саша потерялся. Он говорит: «Ну вот сейчас, секундочку». И он понимает, что тетрадь нет. А Саша, он мечтает, понимаете, он хочет самокат, как все дети, он хочет какой-нибудь новогодний подарок. И понимает, что самокат, все, потому что учительница говорит: «Садись, два». И Сашина мечта потихонечку уходит. И тут начинаются поиски этой тетради. І відбувається чудо. Головну роль виконує 9-річний Арам. Акторським мистецтвом хлопець займається перший рік. Втім, уже має у своєму досвіді кілька зйомок у рекламах. Арама та його героя на екрані об'єднує любов до катання на самокаті. Фільм – це про мальчика, який дуже сильно хотів подарок на Рождество. А какой хотел подарок? Самокат электронный. Самокат? Арама, скажи, а ты сам на самокате умеешь кататься? Ну да, на трюковом. Пару трюков знаю. Для початку зйомок чекали справжньої зимової погоди. Ледь не довелося винаймати спеціальну техніку для створення штучного снігу. Але прогнози врешті потішили. Кіно планують відзняти на 15 локаціях міста. На все мають 5 днів. Это короткометражное вообще планировалось, как бы так рассчитывали изначально, на короткое кино, но я думаю, что будет, если все, конечно, все у нас получится, то это будет полный кадр. Фільм із робочою назвою «На Новий рік обіцяють сніг» створюють за підтримки муніципальної програми. Орієнтовною датою прем'єри називають 28 січня. Стас Коновалов, Іван Мануйло, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.